Авдіївський напрямок фронту. Саме до нього в останні кілька днів прикута увага всіх українців. Ворог розпочав там масштабний наступ та намагається оточити місто. Натомість українські оборонці продовжують стримувати російську навалу. Наш герой – 21-річний гранатометник з позивним «Якудза». Хлопець, який буквально за кілька годин перейшов з другої лінії оборони фактично на нуль. Мене звати Надія Суха, по ту сторону камери наша операторка Оля Сушенко. І ми їдемо до нього, аби розповісти вам цю історію. А доки ми в дорозі, підписуйтесь на канал «Український свідок», коментуйте наші відео і ставте вподобання. Для нас насправді дуже важливо, що ви думаєте про нашу роботу, бо ми робимо її для своїх глядачів. Хто ти? Мене звати Іван, позивний в мене Якудза. Мінус, сторону далі. Є БМП горять, туди йде піхота. Набираєшся, хапаєш цього адреналіну, ти бачиш, як люди ці погибають, вбиваєш їх далі. Хлопці! Алло, до нас рухається більше 20 чоловік. Постріл! Є, добре. Ви знаходитесь на другій лінії оборони, але ти нам тільки що показував відео. Де я вже був практично на нульовій лінії оборони. Як це сталося? Це в один прекрасний день нам поступило повідомлення, що може бути на нас наступ з пі***ської сторони. І ми, до цього вже були готові, вже все у нас було підготовлено, БК підвезено, все у нас приєднано, все у нас було почищено, все добре. І ми очікували з 3 часов вночі. Тобто в 3 години ночі ми вже ждали, що буде на нас якийсь напад. І виходить так, що в мене були відео, дрони наші знімкували, я дивився, це все моніторив. І десь 5:30 ранку, ближче до, коли вже світанок був, світало. І тоді вже почалося це. Почалась спочатку артпідготовка, з пі***ської сторони по нам почали стріляти. І тоді я вже зрозумів, що вже щось вже не то, щось воно вже десь буде. Я побіг до наших хлопців, ТРОшників я побіг до наших хлопців, до старшого їхнього, бо я зі старшим там добре в ладах. То ми з ним сиділи в бліндажі і дивилися ці відео. І ми побачили, що йде на нас велика колона техніки. І в селі Веселому вона розділилася, тобто на 3 частини. Одна частина пішла до нас, одна частина пішла під Терікон, а друга частина пішла за Терікон. Один прекрасний момент, я виходжу з того бліндажа і починається артпідготовка ця їхня, починають бомбити. Я якраз доходжу, щоб вийти з самої траншеї, і починаються гради прилітати по нам. Так почало лупити, що я одразу забився вниз в траншею, почав лежати в траншеї. Хлопці там взагалі в шоці були, каже, аж в бліндажі балки підлітали доверху. І я побіг до своїх, і я почав кричати всім, що до бою, будемо зараз приймати бій. І вони якраз, виходить так, що наші хлопці на нулю, ми трохи ззаді оце них були. Тобто вже це не друга була, це вже, виходить, в них 0, а ми трохи ззаді них були. Там де діти, я їх не бачу тут нікого. Чуєш, в нашу сторону постріли йдуть? Так. Да. Оце значить отут отут десь. Отут вже десь. Навіть отут. Туди очередь легенько. Подожди. Чув, що там контакт вже був, хлопці, вони вже почали стріляти, бомбити їх, вже там вже повна вакханалія творилася, вже все починало взриватись, розлітатися. І як це воно пройшло, я, звісно, не знаю. Там, виходить, у нас є перехрестя. І з цього перехрестя ми думали, що будуть на одну позицію йти. А виходить так, що передає по радіостанції, сусідня наша позиція, передає по радіостанції, каже, що попри мене їдуть танки, каже, з бехами повні передає. А ми зрозуміли, що вони не будуть. Вони не будуть їхати в ту сторону, куди нам треба, що вони поїхали, щоб ми їх нормально почали по ним насипати. Вони поїхали прямо до нас туди, всередину, щоб, як в них виходить, взяти нас в кільце. Одна колона з цієї сторони зайшла, одна з цієї зайшла, і виходить, вони хотіли нас в кільце взяти. Якраз з моєї сторони зайшла ця вся двіжуха.
Ну і що, ми з хлопцями почали стрілятися, ми почали їх там бомбити, вбивати. Залетів танк перший на наші позиції, танк залетів. І почав постріли по ньому спочатку були. Він чи на міну, чи на що він наїхав, ну нічого йому не помогло, він так і далі почав скатуватися вниз туди до нас, по ярку. Зробив він 2 постріли, по ньому 2 рази з РПГ попали, і він почав тікати. Втік на наші сусідні позиції, і там його допалили. А от ці 2 бехи почали розгружатися, там було щось до 30 чоловік під на бехах, і вони почали це всі розгружатися. Ну, я був з них в шоці, звісно, все так по-дебільному було. Вони як почали розгружатися, вони не розуміли, що, куди і як бігти. Вони почали дебіли розбігатися в сторони, а наш один, мій сусід, там якраз по позиції був, взяв з РПГ, влупив і попав в башню бехи. І від башні, від бехи відрикошетив снаряд, ну як снаряд, кумулятивний цей снаряд, і попав, розірвав одразу 2 повністю. Вони порозліталися оттуда. Всі попадали, вони в паніці, одна беха почала розвертатися, тікати, а друга стояла. Я якраз, виходить, у нас там ярок був такий з позиції, я вибіг в поле через цей ярок і стою, жду, і бачу, що мені стало страшно, я не міг нічого, як я прицілився, я постріла не міг зробити, бо я не знав, чи я проб'ю, чи не проб'ю, щоб спалити беху. І в цей момент вже піхота спішилася, і беха починає розвертатися, і я бачу, що вона жопою до мене розвертається, і я тоді постріл взяв, зробив, підпалив її. Постріл! Є, добре. Вона почала горіти, але толку ніякого з того не було, що вона горіла, і вони проїхали ще, виходить, кілометра 2. Я якраз по тому моментові побачив, що вони почали тікати, і вони вже там далі догоріли. І ми оцей ближній бой вже прийняли в нас в посадці. Оце ми їх там перебили, потім хлопці почали спереду держати всі. І коли вже почали, я бачив, що вони вже відрізали одну позицію, відрізали другу, третю, четверту. І тут виходить так, що вони перехресток відрізали. З правої сторони наші сусіди є, і спереді хлопці ще були. Спереді хлопці всіх винесли, де вже зайшли, вони якраз навпроти нас в посадці і вже стояли. І була з лівої сторони одна єдина позиція, де було наші хлопці там були. І, їм ніхто команди не давав виходити звідти. Вони до останнього держалися і до того моменту, поки БК не кінчилося. Тобто в них закінчилося БК, і тоді, я не знаю, що з ними сталося. Чи їх там побивали, чи може в полон взяли. Цього я точно не знаю, що воно сталося там. Це був перший для тебе досвід такого ближнього бою? Ні, це вже другий був. Перший в мене досвід був, це ми були під Нью-Йорком, там стояли біля Горловки. Там перший в мене був досвід ближнього бою. А це зі всіх разів з виїздів це найстрашніший виїзд у мене був. Самий складний, найстрашніший. Люди всі втомлені, людей нікого не міняють. Зі всіх там людей по чуть-чуть взагалі залишилося. Почали дружні підрозділи нам додавати, щоб хоча б якісь позиції зберегти. І так ми почали якось там бомбити їх потрохи. Ти показував відео, і, наскільки я розумію, тобі в якийсь момент потрібно було командувати цим боєм. Так. Тобто, як командувати? Був у нас ВОП один здоровий, і був один командир на той ВОП. І він по всіх позиціях не міг ніяк пробігти. Я йому просто предложив, кажу, дивися, друже, я вмію людьми командувати, кажу, знаю, що воно, як воно до чого, як команди давати. Він каже, добре, пополам поділимо. Кажу, давай, твоя ліва сторона, моя буде права сторона. Мутацик, економ БК. Дать п***ди! Єбать їх в полі, нахуй! Хлопці, алло, до нас рухається більше 20 чоловік І так якось у нас вийшло, цей ми бій прийняли ми його вдало. Ці позиції не забрали, ми на цих позиціях сиділи. У нас там зараз все добре, в нас не тільки постійно обстрілюють, а так то все дуже добре. О, єбать! Коригував вогонь як? Я спочатку своїм розказав, які в них будуть вогневі позиції, куди буде вогонь дивитися і що і як. Бо половина так була, як вам сказати, от такі, як я, молоді хлопці.
то вони ще більш зрозумілі, в них ще туди-сюди ще більш-менш. Хлопці там, де 30 років, 35, то ще розуміють, що до чого. А коли дід там за 40-45, йому там і може під 60 бути, то ну, що ти з цього діда візьмеш, зробиш? Дід навіть кинув той автомат і сказав, я не буду нічого робити, я не буду стріляти, він просто забився в угол і все. Все, що ми йому давали, ну, все, що я йому казав, я на нього спочатку так трохи насварився, що типу, не можна так робити, бо хлопці можуть загинути. То він просто сидів, робив, нам рожки заряджав. Постійно боєприпаси, рожки заряджав, там подавав щось, там гранати подавав, вогиці подавав до МК, до ГС нашого. Це. Ну, тобто, типу, воно так було, все злагоджено було, все більш-менш у нас все добре пройшло. Коли мені тільки стало тоді вже погано, тоді, коли мого побратима затрьохсотило, поранило його. І тоді я вже трохи втратив якусь щось надію, бо тому що мені потім, я сам остався, вважаю, що без нікого. Це він моя одна надія був, що я з ним постійно, ну, хороший друг був, я з ним постійно спілкувався. Ну і оце його поранило, і все, в мене одразу все потухло, я вже нічого не захотів, вже не знаю. І потім я ще, виходить, 2 суток винив себе із-за того, що його поранило, бо тому що в той момент я коло нього не був. Я відійшов на другу позицію, щоб хлопцям попередити, що ну, типу, будуть підходити з вашої сторони, бо тобто, в мене коректура була через ці дрони. І їх просто попередити. І я йшов назад, і якраз поміж мене і поміж нього ляг снаряд. Получається, в мою сторону осколки не полетіли, просто волною приглушило і все, а в його сторону осколки полетіли. І оце його так, ми потім його одразу ж евакуювали, надали першу медичну допомогу, зробили типу, все, що могли. Звісно, шкода було. Побачив я оце його, і в мене щось таке внутрі якось перевернулося, все, не знаю, що воно сталося. Потім дали другу людину і другу людину. Друга людина, звісно, в мене, він був помічник. Ну, тобто першу людину я цього свого коріша навчив, типу, як наводитися, як стріляти, що, як до чого робити. Типу, він мене вже знав все на зубок. А другу людину дали, він, ну, просто обслуга була моя. Ну, тобто, його треба було багато чому вчити. І оце я його постійно, за 3 часа він мене вивчив все. Все, що я знав, все, то і я йому все передав, оце вивчив, розказав, показав. Вночі в нього перша практика взагалі вночі пройшла. Тобто вночі почали десь лізти, і ми почали оце вночі відстрілюватися, стріляти. Кажу, я тебе буду з автомата прикривати, ти сам наводься, бери і будеш стріляти, так, як я тебе вчив. І оце він так якось воно відбулося там. А скільки таких гарячих, інтенсивних днів було? Гарячих, інтенсивних дня, напевно, 4. 4 добрих таких, 4 ночі і 4 дня добрих таких було інтенсивних. Самих перших 3 дні, то це взагалі щось з чимось було. Перший оцей наступ їхній. Ми думали, що перший день воно все закінчиться. Тобто, перший день ми дали їм відсіч, все, побачили, що техніка горить, їхня, багато в них втрат було. Ну, тобто, вони думали, що ми точніше думали, що вони більше не підуть до нас. Ми ще були готові і далі, бо ми думали, що ще щось може бути. І з тої сторони ми вже зрозуміли, що діла не буде, бо тому що зранку опять почався артпідготовка. А в мене оце як чуйка завжди, коли артпідготовка починається, і ти вже думаєш, що зараз воно щось буде, зараз опять вони попруть і будуть зараз бомбити. І так і воно пройшло. Тільки вже почали не танками заїжджати, а бехами, а почали БТРами залітати. БТРи вони швидкі. Вони БТРами почали залітати, піхота зверху і самі з середини, з внутрянки спішилася. І почалася вся піхота в полі, позалягали, в посадку, хто вспів, позабігав, попід посадку. Ну, тобто, вже бій був набагато тягший. На другий день ще тягший був, ніж на перший. Тобто, якось так воно. А потім ті дні просто, ну, вони потрохи лізли, типу, вони вже поняли, що технікою вони не попруть. Багато замінованих полів було, багато ми відсічі з РПГ, зі всякої двіжухи, протитанкові засоби були, ми з них віддавали відсіч. І вони одразу не захотіли туди перти до нас вже технікою. Вони вже пішим ходом до нас почали перти. І ми оце вночі, ночні дрони висіли і постійно їх групами, толпами, такими лізла толпами. Тільки наші побачили, почали накривати, побачили, почали накривати. Їх толпами лізло, дуже багато лізло. В окопах, взагалі, там, виходить, у нас були такі позиції, що практично вони не докопані були. Ну, тобто, як, трошки вкопані, але не так, як треба були. То в тих окопах дуже їх багато сиділо. Прям дуже-дуже багато сиділо. Таке було, що просто якщо окоп накрив, значить можна заваншотити 3-4 чоловіка одразу.
Тобто поранені будуть це по-любому до 10 чоловік, а то будуть типу 200 мертві, то це вже будуть там 3-4 чоловіка, це 100%. Тобто у нас артилерісти дуже добре працюють теж. Всі ці 4 дні ти не виходив з позиції? Ні. Я оці всі 4 дні, я ще до того, ще раніше, у нас самий перший був наступ, як вони просто пішли, вони забрали 2 позиції у нас. Це просто, типу, як завжди в нас таке було. Зайшли там, забрали позицію 2 і все. І вони там почилили собі трошки, потім ми почали назад уже день-два, і ми почали назад відбивати. Наша почала штурмова група заходити і відбивати це все. Ми думали, що воно так було. Я спочатку там був коло МК, нас постійно, мене командир роти визивав, що постійно накидай по 2-3 штучки, постійно накидай, просто щоб в окопи туди залітали, і вони боялися просто звідти вилазити і все. Оце пройшло пару днів, і оце почало, і за оці дні, неділю, я просто там в тих траншеях, в окопах ночував. А як я туди виїжджав, вже 3 чи 4 дні, тепла було, я як туди їхав, і я думав сильно не вдіватися, щоб було тепліше. Я просто вдів кофту і все. Більше нічого. Кофту, штани, і отак я собі поїхав на позиції, бо думав, що тепло буде. А різко стало холодно, і почались ці бої, почались ці дощі, болота, оце все. І я там тупо спав на тої своїй зброї, тупо спав на ній. Я вже тоді не відходив звідти. Я так і там біля неї кочував і ночував. І оце неділю я так там пробув, потім вчора мене тільки хлопці замінили звідти за 16 чи 17 днів. Ти казав, що брав полонених. Так, Полоненого. брав полоненого. В нас як вийшло? Після цих боїв вже трошки затишилось. І якраз мене попросив командир роти, що немає людей, візьми хоча б своїх 2 чоловік і підіть, занесіть на крайню позицію, там вже де 0 самий, хлопцям БК, бо БК немає. Я йому послухав, сказав плюс-плюс, це добре, занесемо, тільки підвізіть. Підвіз водій це все, і ми, пішли в ту сторону. А якраз у нас це ж поле і оця посадка по підбік, оце ж там і підспішувалися, і ми по ним це отработали, там багато трупів тих було. І ми йшли по дорозі, якраз половину посадки проходив, і бачу, що 4 тіла валяються, але один коло одного. Всі вдіті, бронежилети, каски, все добре, це так, як положено в них. І ми проходимо туди, я просто йшов від цього краю посадки до того краю, там, де хлопці сидять. Тобто, считав, скільки там 200-х є, які там розірвані, які не розірвані, просто втикав, дивився. І ми проходимо якраз цих 4 тіла, я просто звернув увагу, так на них подивився і думаю, щось тут не то. Думаю, ладно, заб'ємо. І пішов я далі, заніс БК, вертався я вже назад. І дивлюся опять на те саме місце. Лежить уже 3 чоловіка і лежить просто бронежилет з каскою. Замість 4-го. І я тут таким хлопцям кажу, хлопці, щось не то, дивися, вже лежало 4 чоловіка, зараз лежить 3. І щось воно не то. І виходить, що, кажу, хлопці, наводьте стволи на посадку ждіть, я буду заходити. Якщо що, я вам крикну або якийсь сигнал подам. Заходжу я в ту посадку, в посадці видно, що там рюкзаки, речі валяються їхні, всякі бронежилети розірвані, каски, оце все. Заходжу туди і не замічаю нічого. Бачу, під деревом щось там вирухається, щось шелепає. Я не зрозумів, що. Спочатку підходжу туди, дивлюсь, просто спальник лежить. Потім дивився, хвилинки 2 подивився, бачу, спальник вирухається. Відкриваю спальник, він під спальником лежить. Кажу, привіт, братуха, що ти тут робиш? Він на мене дивиться такими очима, цими обісраними, і каже, не вбивай мене. Я кажу, я з собою нічого робити не буду. Вийшло так, що я не міг кричати через посадку, бо тому що були дуже близько. І хлопці наші там спереді сиділи, це якраз 300 метрів було від позиції. Не хотів кричати, щоб мої не заходили і ті не почули з тої сторони. Я пішов до хлопців, вийшов, махнув руками, заходьте сюди, тут є, будемо зараз його забирати. А він почав тікати. Він підранок легенький був, легенький підранок, не сильний. І він почав тікати через поле, прийшлося нам по ньому відкрити вогонь. І виходить так, що стріляв з автомата, попав йому в ногу. І він тоді впав, почав кричати, і ми вже його почали волокти назад. Розколовся, трошки почав розказувати, що до чого, хто він такий і як він. Він розказав, що він, виходить, у нас командир відділення БМП, броньованої машини піхоти. І тобто він вів 3 БМП і на них оцю штурмову групу. Тобто він був старший цієї штурмової групи, яка заходила до нас перший раз. Надали йому першу медичну допомогу, все добре, він там просто то, що пролежав 2 дні, так трошки в траншеї, ми його накрили просто пленкою, що він там трошки відчув, що воно таке, що воно на українській землі побувати трохи.
як то кажуть. Ну і все, тоді ми його винесли, визвали евакуаційну машину і його забрали на штаб. Ну, але це така насправді потужна фігура, реально він може дати якусь важливу. Він багато може інформації дати. Якщо він був навіть вів ці броньовані машини, ці і піхоту, штурмову групу цю, йому, значить, якісь вказання давали, куди і що, і скільки, і як. І тому що, напевно, їх просто всіх оцих збирали, тобто командирів цих всіх штурмових груп разом і пояснювали, показували, ставили задачі, що, куди і як робити. Ну і за ці штурмові задачі наші хлопці просто хочуть дізнатися, що до чого і наскільки воно може продовжитись. Їм ж це все розказували там. Я думаю, він з часом розколиться, все буде розказувати, все як воно треба. Ти показував відео, де ти працюєш з планшетом і паралельно відстрілюєшся автоматом, тому що дуже близько знаходиться ворог. Розкажи, що це за ситуація і чому довелось так робити? Ця ситуація була така, просто це вже пішов цей штурм, просто багато піхоти спішилося з броньованих машин. І ми не знали, в якій кількості вони спішилися багато. Мені періодично треба було бігати, тому що висів наш дрон, і під дрон ми просто коректували наш гранатомет, куди ми будемо насипати. І куди можуть насипати з РПГ, щоб попасти по ним. І мені періодично просто треба було бігати, дивитися, куди ворог, піхота ворожська заходить. Тобто, я постійно вибігав наверх, то в траншеї, то наверх, то в траншеї, то наверх. І сидів постійно, втикав в планшет, мені треба було дивитися, щоб наших хлопців коригувати. І був такий момент, що вже підійшли дуже близько, вже почали пулі, походу мене засікли і почали пулі свистіти над головою. І оце мені прийшлося так робити, що відстрілюватися, вибігати доверху до планшета, дивитися, де вони є, і так відстрілюватися від них, виходить, прийшлося. Кінчилися у нас прості патрони. Один дідулька не встигав заражати ці всі патрони сам, тому що дуже багато рожків йому скидало, бо що один дідулька і нас хлопців бігає, які вже всі рожки майже потратили. І я, кидаю той МК, куди він був наведений, і просто прямою наводкою починаю лупити по ним. Просто так скидаю його і починаю просто сіяти в поле, кидати везде, щоб перед нами, щоб бахкало, везде, щоб взривалося, бо осколки в різні сторони летять, тобто вони везде будуть попадати. Ну і якась така ситуація вийшла, що мені прийшлося постійно дивитися, де ворог і куди він підходить, до планшета бігати, бо там якраз у нас був інтернет, і там тільки інтернет доставав, бо в траншеї інтернет не достає, то у нас там в мене наверху висів він на дереві той планшет, і тому так приходилось робити. Я перебував, вважаю, що зі всім штабом, зі всією бригадою нашою і з 110-ю бригадою на зв'язку. Тобто я перебував і з артилерістами нашими, і з нашою там розвідкою, і з нашими дронщиками, і зі всіма перебував там на зв'язку. Хтось десь щось підказував, як правильно це робити, а хтось десь щось, я сам вже коректувався, що мені де і як робити, і куди мені стріляти. Мені потім, навіть пізніше, коли вже в мене була ця соцмережа, ця була, де я міг подивитися, що до чого, мені вже потім самому сказали, можеш стріляти без команди, куди тобі треба, щоб аби тільки жити цих і все. Я кажу, хорошо, плюс я зрозумів. І все, я почав по цьому планшету і по цим очам почав дубасити по всім. Да, і таке бувало. Бувало таке, що в нас, вважай, що гранатомет – це така штука, це не як міна. Це маленька гранатка, невелика собі, яка залітає, але багато біди робить. А коли вітер, її здуває, навіть бувало таке, що близько біля наших позицій ми бували ложили, так що просто там в 10 метрах були вже, заходили на наші позиції до хлопців. І в нас вийшло таке, що спеціально під вітер, під розчоти наші. Ми так стріляли, що ми в 10 метрах від окопа ложили прямо по підсам там. Просто пацанам сказали в укриття, щоб, якщо що, просто по хлопцям не попасти, бо в траншеї, в окопи залітає страшно ця штука. І так почали по ним дубасити, наложили їх там перед цим. Вони просто вилізли, подивились, подобивали їх і все. І так вийшло. А арта в цей момент допомагала? Ти міг? Артилерія? Так. Артилерія постійно гатила. Наша артилерія майже не затихала. Затихала, мабуть, в ті моменти, коли вже боєприпаси закінчувалися, або вони просто повідомляли, що в нас на мінімумі боєприпасів будемо використовувати тільки тоді, коли вже щось таке вже сильніше і більше, гостріше буде, чим до цього. Ризикував дуже багато життям, звісно, щоб зробити, подивитися, де ворог і що як зробити. Якось так в нас вийшло, все добре, все живий, здоровий, все як треба. Що ти, не знаю, відчуваєш, думаєш в такі моменти?
моменти, коли от такий напружений бій, і це, наскільки я розумію, в принципі, не так і часто в тебе трапляється, оскільки ти на другій лінії оборони стоїш. Як воно так виходить? Чесно, я навіть не знаю. Я більше переживаю не за себе, а за людей, які коло мене знаходяться. Тобто за свого напарника я переживаю, за тих людей, яких я хорошо дуже знаю, з якими я дуже добре товаришую. Тобто, типу, мені більше на себе я більше увагу не звертаю. Тобто, що зі мною буде, те буде, це таке. А от іменно на людей других мені просто їх, ну як правильно сказати, типу шкода, і не шкода, і шкода. Да, відповідальність відчуваю. Я навіть от мого побратима, мого напарника поранило. Я себе до цих пір, буває, караю із-за того, що то моя була вина, що його то поранило, що я коло нього не був поруч, збоку. Тобто мені прийшлося в той момент відійти на сусідню позицію, щоб хлопцям повідомити, куди відкривати вогонь, де з якої сторони підходить ворог. Ну і так прийшлося робити. І я потім вертався назад, і цей приход був, і я тоді почув крики, і я зрозумів, що з моєї сторони крики, там, де стояла моя зброя, мій гранатомет. І в ту сторону я пішов і подивився, що мій товариш просто лежить. Ну, був в сознанні, був, все добре, але бачив, що просто починало все червоніти, все таке накриватися. У мене якась почалась така невеличка паніка. Я не знав спочатку, що до чого робити, чи будуть зараз ще раз сюди стріляти, бомбити. Ну, тобто не розумів, що до чого. Ну і позвав, медика, який там був. І медик місті зі мною надали, першу допомогу медичну. Потім почали десь його через годинку виносити після обстрілу. Якраз трохи затихло, і ми почали його виносити після обстрілу. А з другом все добре? Так, він вже все, там нормально, він вже приколи ганяє, вже буває. Ну, він постійно пише: привіт, що там, як вас обстановка, що до чого. Типу пише: у нас все так, як треба, у нас нічого не міняється. У нас, кажу, 7:09, у нас все, кажу, без змін. Все у нас добре. А зі страхом доводиться боротися? Ти казав, що дуже паніка, коли артобстріл починається. Паніка, це в мене, страх я вже давно втратив, не втратив, я не звертаю просто на страх увагу. Я багато чого роблю, щоб просто не звертати на страх увагу. У мене вже давно він якось так пропав, я вже не знаю, як до страху цього відноситися. У мене немає страху вже, як вам так сказати. І паніка чому починається? Тому що коли ти сидиш в окопі і розумієш, що ворог дуже близько, і він підходить, і постійно цей артобстріл по 2-3 години, і починають це гатять, а вони обстрілюють по кругу, а потім стріляють прямо туди, куди треба. Ну, тобто, ложать прямо в окопи, в ці траншеї, прямо розривається, все розлітається. В них не так, як в нас. В нас менше снарядів, ніж у них. Вони на нас дуже багато снарядів тратять, аби тільки щоб попасти туди десь в окопи, якісь розбомбити наші окопи, щоб в нас не було укриття ніякого. І оце починається паніка із-за того, що вони бомблять, і ти собі самовнушаєш, що, зараз вони обстрілюють і зверху вже десь ворог підходить, прямо зараз вони можуть запригнути в траншеї, вже до нас прямо підійти в тил, в бік, якраз, прямо можуть нас убити так. Не снаряд нас уб'є, а прямо, кажу, ворог уб'є. Вони закінчать стріляти, і ворог вже буде в нас в траншеях. Тобто, від того паніка така підіймалася. А так, то все більш-менш нормально. Старався хлопців піддержувати в ті моменти, на них багато впливу давав, що чого ви боїтеся, не очкуйте, все чітко. Вони кажуть, дурачки, вони не розуміють, що до чого, як бій приймати, що і як робити. Кажу, ви собі, стійте, внушайте в голову, кажу, що ви кращі них, ви вмієте щось робити, ви вмієте стріляти, ви знаєте, як робити. Кажу, використовуйте ефективніші боєприпаси, спеціально, кажу, там по одному, по дві стріляйте. Воно ж, кажу, біжить по полю. Ти сидиш, кажу, в окопі, просто ждеш, поки він підбіжить. А він біжить по полю, і він тікає постійно від всяких наших снарядів, тікає, від всяких пуль, ці, що літають над головою. Так хлопці трохи підіймав бойовий дух, хлопці там зібралися, все класно, все, і вони почали оце тако бомбити. Ти, до речі, сказав на початку, що вони так по-дебільному вилазили з машини. Це, як ти думаєш, така якась, тактика, не знаю, чи з чим це пов'язано? Стоїть навіть броньована машина, вона крутиться на місці, не знає, куди її втікти. Ти просто вибігаєш з траншеї, можеш по ній влупити і все. І броньована машина все згоріла, і все, броньованої машини немає, щоб вивезти навіть поранених чи піхоту назад. Піхота в них по-дурацьки спішувалася. Дебіл взагалі сидів зверху на броньованій машині СПГ. Сидить з СПГ, і я не знаю, як воно так. Приїхали в самий, виходить так, наших 2 позиції минули, просто попри наші 2 позиції приїхали і до нас, аж в самий зад десь туди заїхали. І дебіл сидить зверху з цим, з СПГ, що робити по ньому? Брати і стріляти по ньому, все, піздець, що більше робити, нема більше нічого. І ми таких бомбили потрохи. Багато їх поклали там?
Ну, от я від краю посадки до кінця нульової лінії, там, де наші хлопці сидять, пройшовся, то я тільки 47 трупів насчитав. Тільки 47 – це тих, що ми збивали з машини і біля машини. А тобто, скільки їх ще з лівої сторони посадки, це я трошки пройшовся по посадці і з правої сторони посадки. Це я тільки 47 чоловік насчитав. Я ще ж не знаю, що з лівої сторони було, бо з лівої сторони теж броньовані машини заїжджали. Тобто, непонятно, в полі ще їх дуже багато було. От в нас тірікони, там реально, як якомусь там, не пам'ятаю, як мультик, звісно, називається, що вони на терикон почали залазити, як мурав'ї. Оцей мультик про мурашок було, це вони так само почали на терикон з цим всім обладнанням, зі своїми рюкзаками, з цим всім залазити на терикон почали. Не дорогою йти, ніде, а просто знизу почали підніматися доверху, як мураві на той терикон почали лізти. По 15, по 20 чоловік починали доверху лізти. Наша артилерія, просто танк став з цієї сторони, почав лупити по терикону, почав їх просто всіх збивати оттуда. І все. Но зброя в них прикольна. Зброя, да, зброя нульцева, видно, що прям нуляча зброя. Така, що, знята з консервації, напевно, скоріше за все. Бо що він там стрельнутий 3 чи 4 рази, видно, коли вже зброя знята з консервації, вона новесечка, вся ще в цьому жирку, масенку, дивишся, оце в них така сама всіх зброя була. Бо ми ще в посадці просто знайшли під курткою 2 автомата нулячих нових, взагалі навіть не стріляних. Тобто якийсь походу, як відходив, просто накрив, кинув ті автомати, накрив і почав тікати і все. В них така, тактика, що якщо вертатися назад, то вертатися назад без нічого. Тобто, навіть інколи буває, форму скидають і без форми просто біжать в свою сторону, все. А так постійно вони, скільки я вже разів бачив, скільки з дронів разів бачив, вони постійно скидають бронежилети, каски, всі ці розгрузки, боєприпаси, автомати, все викидають в посадках і все, і біжать в свою сторону голі без нічого. Тобто я не знаю, до чого вони це роблять, але вони так постійно роблять. Ти казав, що станом на зараз вдалося стримати ворога, і, в принципі, це їхній такий масивний штурм відбили. Як ти, перебуваючи там на позиції, розумієш, що ми це зробили і зараз нам вдалося? От уже неділя пройшла, і я не думаю, що нам ще поки це вдалося. Ми просто зараз іще очікуємо, що ще щось може бути. Тому що їх заходить, ми бачимо, які групи ходять. Вночі групи ходять, у нас ночні дрони є, дивимося через ночні дрони, які групи ходять. Ми просто думаємо, що вони в одній точці, поки зараз всі збираються, і буде опять якийсь штурм масовий. Від сторони Железки до сторони Терикона, оце нульова лінія була, і всі посадки, все під забрали. Тобто вони зараз під там все стоїть. А ми зараз тільки ждемо, поки будуть вони штурмовими просто групами заходити. Як давно ти вже на війні? На війні? З самого початку, з 24 лютого. З самого початку. Тому що, я служив срочку. Я пішов в 20-му році, восени пішов на срочну службу. Відслужив срочну службу, мені якраз 2 місяці до дембеля оставалося. І оцих 2 місяці я не дождав якраз, і почалася війна. В общій сложності це вже 3 роки я проводжу тут в армії. Тобто 2 роки війни, і, 2 роки, 1,5 роки, майже 2 роки війни і оце 1,5 року строчки. Скажи чесно, втомився? Чи втомився? Та, звісно, втомився. І хлопці всі втомилися. Трохи хочеться відпочити, але я так дивлюся по цьому всьому, що дуже багато треба людей тренувати, щоб досягти якоїсь цілі такої, як ми. Щоб менше вони боялися цього всього, більше проявляли якоїсь ініціативи. Тобто, багато часу на це треба. Ми вже просто, як то правильно сказати, пропітані цим порохом, цією кров'ю, вже знаємо, що до чого, як воно тут, як воно все відбувається. А оці зараз новеньких сюди заводити, заведи зараз новенько, почнуть по ним бомбити, почнуть лізти, вони кинуть позиції і побіжать. Відпочивати, звісно, всім треба. Якби чаще в відпуск відпускали, взагалі було б класно. А то раз в рік їхати у відпустку, це, звісно, не дуже класно. А то за 3 роки я тільки був у відпустці. 3 рази був. За 3 роки оцих 3 рази був у відпустці. Перший раз на срочці і 2 рази оце за період війни. Тут тримає. Я вже б давно додому хотів би попасти. Вдома воно якось, я був пару разів у відпустці, я подивився, вдома взагалі зовсім все по-другому. Тишина везде. Дивлюся, зараз люди
розслаблені всі, люди всі кайфують, десь якісь клуби вже навіть повідкривалися, якісь ці караоке, кафешки всякі. Ну, тобто людям вже по барабану настільки на цю війну, що просто... Оце пару раз ракета бахне, там поплачуть, що ракета бахнула, хоп, через 2 дні все, у них вже все чітко, вже все, опять клуби все працює, вже все, всі веселяться, всі бухають, всім вже по барабану на все. А вдома це в Києві? Ні, вдома це в Вінниці. Я сам з Вінниці, а в Києві просто в мене часть, а воюємо ми тут. Тобто, коротше, нормально мене по країні нашій покидало. Да, покидало трохи по країні, трохи є. А тебе обурює те, що відбувається в відносно мирних містах? Ну, от клуби, про які ти говориш. Я дивлюся на цих мужиків, які нормальні бецики, такі сотні кілограм, нормальні, що може нормально бронежилет носити. Навіть той МК 90-кілограмовий може взяти на хребта і пробігти з ним хоча б 100 метрів, щоб нормально йому було десь закинути. І подивися на мене, йому 35 років, він вже в житті багато чого бачив, в нього сім'я є, вже діти є всі, а мені 20 років, вже 21. І тобто, в мене ні сім'ї немає, нічого. Навіть з дівчиною якісь відносини хочеться, свою дівчиною відносини якісь завести. І я їй одразу з самого початку сказав, що це буде дуже важко, тому що не буду дуже часто виходити на зв'язок. Тут, кажу, може бути таке, що неділями на зв'язку не може бути. Ну, тобто, різне буває, по-разному закидають. Тобто вона, да, я все там, я поняла, собі там до вуха підкинула. Ну, підкинула та й підкинула. Ось вже рік вже плаче мені, що ой, Боже, коли ти приїдеш, ой, я вже не можу, ой, я вже скучаю. Ну, кажу, тримайся, то що я тобі зроблю. Ну, тобто, воно так. А то, що на гражданці відбувається, звісно, воно обурює. Я дивлюсь просто на людей і думаю, хоч би ви чимось, не всі п***аси. Хтось допомагає, а хтось не допомагає. Ну, тобто, є диванні ці експерти, а є нормальні люди, які допомагають. Волонтери приїжджають до нас, допомагають якимись харчами, речами, якимись там розгрузками, всякою двіжухою нам допомагають, то ми цим довольні. Да. А от ті, що в клубах там тусять і займаються різною наркотики вживають і всяким двіжняком чудять, то я до того дуже відношуся неадекватно до того всього. Просто-напросто таких більше людей треба ловити і сюди запихати, щоб він відчув весь вкус життя і за що він, там сидить, бухає і що він там робить. І все. Просто хоча б отакої групу зібрати, отих всіх людей, що там в клубі, завести їх сюди пару разів, щоб погепало, такої, може людина пойме, що там не потрібно такою хуйньою страдати, треба хоча б, щоб чимось хлопцям допомогти. А навіть якщо не очкуєш, взяти свою сраку в жмені, прийти сюди і почати тут хоча б чимось займатися і їбашити цих під'їбасів. Чим більше нас, тим краще. Нас більше підготовленіші. Нас зараз оці діди старі покажуть, що як до чого, розкажуть, як з ними боротися, з цими що до чого робити. І все чітко. Ти сказав, що війна для тебе як наркотик. Оця вся війна для таких, як я, молодих хлопців, тобто за 20 років, 20 і за 20 років там, до 30, оці, що молоді всі. Війна для них це вже як наркотик стала. Тобто хто вже прив'язаний до цього всього, воно вже як наркота. У тебе, я сподіваюся, є відчуття того, що ти причетний до того, що ми утримуємо нашу землю зараз, до того, що ворог не йде далі? Да. Я горжуся цим, що ми зараз стільки позицій втримали і такий наступ відбили масштабний. Тобто, за всі виїзди це, напевно, самий такий був самий жорсткий, який в мене був наступ зі сторони п***ів. Тобто, дуже важко було, тобто, ми не розуміли, що до чого. Воно коли летить зі всіх сторін і свистить, і не розумієш, чи то наші б'ють, чи то і вони б'ють взагалі. Така собі двіжуха. Відчувається, що ми там красавчики, все, ми вже там довольні, хоча б трохи припинилося, це вже не так сильно вони вже починають лізти і бомбити нас, як раніше. Зараз все добре, воюємо за нашу землю, любимо нашу землю та й все. Дякую тобі за те, що ти робиш.